У Лісному Хлібиччині провели турніри із міні-футболу пам'яті загиблих воїнів. Вшанували 4 мешканців села, які загинули, боронячи країну. Футбольний захід організували представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Тренери, спортсмени, глядачі, організатори, усі, хто зібралися на турнірі з міні-футболу у Лісному Хлібиччині, кажуть, цей захід заради вшанування захисників, які загинули, боронячи країну. Ми дуже поважаємо таких людей, бо вони захищають нашу країну в такий важкий час. Заслужений вчитель України Іван Конюк каже, футбол – один із видів спорту, який загартовує, тому дуже радіє, коли діти з величезним бажанням відвідують футбольні заняття та беруть участь у змаганнях. Це виховний момент. Хлопчики повинні бути міцні. До Лісного Хлібиччина приїхало 5 команд, які разом із господарями боролися за перемогу у турнірі, який організували представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Товариство «Колос» в ці такі важкі для держави дні ми не припиняємо проводити спортивні заходи. Я вважаю, що це перш за все ми показуємо, що ми не зламні, шануємо тих, хто віддав найдорожче – своє життя за волю нашої держави. Перемогу у змаганнях здобули футболісти з Матеївців. Призери та учасники турніру отримали медалі, кубки та подарунки.